Черги на заправках на 2-3 години. Талони на пальне обмеження від 10 до 20 літрів. Цінники у 50-70 гривень за літр. Це далеко не повний перелік проблем, з якими нині стикаються власники авто в Україні. Виник дефіцит палива у державі через те, що раніше його доставляли з Росії та Білорусії. Зараз у зв'язку з війною поставки з країни агресорки припинили. Натомість бензин та дизель почали завозити з Європи. У зв'язку з цим цінники. Стрімко пішли вгору. Аби врегулювати це питання, Кабінет міністрів України призупинив державне врегулювання цін на пальне. З власниками АЗС домовилися врегулювати ціну та визначити максимальну вартість палива на ринку. Про це заявила перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свериденко. За її словами, у Кабміні очікують, що за максимальні ціни на диспаливо не перевищать 58 гривень за літр, а на бензин 52. Чиновниця уточнила. Що в разі порушення домовленостей та виявлення зловживань на ринку проти операторів застосують санкції? Це є єдиним правильним рішенням, адже ринок сам все врегулює. На ситуацію з паливно-мастильними матеріалами реагують і народні обранці. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбуці, народний депутат України Василь Петьовка пише наступне. До війни Україна фактично споживала 1 мільйон тонн бензину дизелю та скрапленого газу кожного місяця. Нафтопереробна інфраструктура ЄС не була готова до таких обсягів. У свою чергу державне регулювання цін в Україні призвело до того, що деякі мережі вимушені були закуповувати пальне за ціною вищою, ніж дозволено продавати. Це спричинило спекуляції з так званим преміум пальним, то ускладнило життя учасникам ринку та українцям. Так середня вартість літер дизелю в Польщі становить 7 злотих, тобто в районі 50- 52 гривень на різних АЗС. Це реальна ринкова ціна розрібного продажу європейського дизелю. Саме тому сьогодні уряд відмовився від опцій держрегулювання ціни. Крок вимушений та необхідний. Треба бути готовими, що попереду нас очікує зростання цін на паливно мастильні матеріали. Це знизить попит на пальне, проте сприятиме насиченням ринку. Однак, завдяки цьому найближчим часом країни ЄС адаптуються під потребу виготовлення необхідних обсягів, які можна буде продати Україні за ринковою ціною. А перспектива вирішення питань з оперативним пропуском бензовозів на сусідних митницях та модернізація залізничної логістики дозволить збільшити партії постачання. Все це створить умови для того, що ринок сам збалансується. В питанні ціни та наявності бензину і дизелю відповідно до попиту та економічних реалій у світі. Наразі в Україні є пальне, проте є й ті, що намагаються нажитися з цієї ситуації. Деякі недобросовісні особи продають паливо на сайтах, реалізовуючи його в рази дорожче. До прикладу, завітавши до популярного сайту купівлі продажу OLX, бензин та дизельне паливо можна придбати всього в кілька кліків. Проте ціна помітно відрізнятиметься від тієї, що пропонують АЗС. В середньому різниця при купівлі становить від 10 гривень і вище. За це продавці зазначають, що вам не доведеться стояти у кількагодинній черзі та купувати пальне в обмеженій кількості. За так звану економію часу, за бензин на чорному ринку вам доведеться трохи переплатити. Проте, якщо на одному літрі ця ціна не буде колосально відчутна, то на десяти це понад 100 гривень різниці. В той час як влада намагається різними способами вирішити проблеми українців, знаходяться. Люди, які спекулюють на цьому питанні і розглядають це як спосіб наживе. пальне до України ввозитимуть з Польщі, Угорщини, Словаччини та інших європейських країн. Тому зовсім скоро український ринок з паливомастильними матеріалами наповниться в достатній кількості. При цьому цінники не будуть шокувати українців, тому їм немає за що турбуватися.